Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Олександр Шовковський. Днями український футболіст похвалився в своєму інстаграмі яскравими спогадами з відпочинку у Туреччині з коханою та дітьми. І підписав: «Бодрум – прекрасний відпочинок, але час повертатися додому». Настрибалися, надурілися, на сонечку погрілися. Таткова донечка щаслива, ну все, тепер зі спокійною душею можна й повертатись. Наталія Могилевська. Нещодавно українська артистка похвалила, що вона схудла на 25 кілограмів. І вже незабаром в її інстаграмі з'явились ось такі спокусливі знімки. Сукні спадають, підтримую, щоб не злетіли. Щаслива, прокоментувала співачка. Ого, розкішно. Дієта все ж таки зробила свою справу. Наталочка просто красуня, але от чи щаслива? Ну я не знаю, бо я, наприклад, коли голодна, готова з'їсти всіх. Майлі Сайрус. Днями американська актриса та співачка показала на своїй сторінці, що може покласти на лопатки будь-якого чоловіка. Так що полегше тепер з цією дівчинкою, дорогі кавалери, і тільки спробуйте не відповісти їй хоч на одну смс-очку. Страшно подумати, що може зробити з вами Майлі Сайрус, бо її мила посмішка, як я бачу, це просто прикриття. Еріка Герцех. Днями сексуальна віагрянка знову потішила своїх підписників черговим звабливим знімком. Не знаю, що твориться з цією дівчиною останнім часом, але на її сторінці інших картинок і не побачиш. Чи то влітку трохи перегрілась красуня на сонці, чи просто розкусила, що найбільше лайків ставлять за оголені груди та сідниці. І як то кажуть, понеслась. Брітні Спірс. Напередодні американська поп-діва показала на своїй сторінці, як вона зазвичай виглядає зранку, та підписала: «Я називаю це моєю ранковою кавою. Вдома виглядаю так». Мамочко рідненька, то навіщо таке показувати? Невже бабайки все ж таки існують? Безстрашний слухати бойфренд у цієї Брітні, якщо бачить таке кожного дня. Навіть я краще виглядаю без косметики, ну чесно. А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки!